В'ячеслава Танковського на футбольному полі вже немає, тому за жовтими картками і тим, кому варто грати обережніше, залишається два гравці по одному з одного іншого боку. Подивіться, Олександрія, атака прекрасно організовується, правим флангом м'яч, штрафному майданчику, скидка! 1-0, 48 хвилина. Сахневича, Поздеєв. Леонов на лівий фланг, Ярошенко. Тонка передача на Леонова, Леонов у штрафному, удар, гол! Дуже багато простору отримав Леонов і скористався ним якнайкраще. Падіння, пенальті. А тут без роздумів вказує на 11 метрів Ярослав Козик. Чеботаєв. Леонов, здорово, зірок прихитрив Логінова. Штрафну майданчику прострілює і прекрасний гол забиває Куліш. Станислав Куліш замикає простріл Леонова. Перед, але доколи Твинцева ця передача не доколить. Мики, це його передача, який класний може бути момент. Боровик, Боровик тягне цей м'яч, ще один удар. Але забиває Олександрія, 2-1. Відразу контрпресингують господарі. Леонов у штрафному майданчику падає. Що арбітр ставить пенальті? Казати, ну, 0-0. Вона і має закінчуватися за кількістю моментів на дану секунду. Ну, можливо, зараз! І змінюється рахунок. Часто господарі поля Чеботаєв. Подає, хороша подача! І Богдан Шуст рятує свою команду після удару Леонова. Полонь, що зробить Колос? Зазуля. Леонов. Леонов, сам Леонов б'є! І тут воротар, подивіться, також суперсейв переводить. Футбол полтавської команди в другому таймі достатньо енергозатратний. Команда дуже активно стартові 15 хвилин проводить і, безперечно, більше придивляється до свого суперника, вишукуючи слабкі місця у його оборонних побудовах. Проте зараз пропускає контратаку. Дмитро Леонов, передача на бан. Вкинули за бокової лінії. Леонов по центру, проходить Леонов, подивіться, як зміщується, і ой-ой-ой, тут жовта картка буде. Так, Яворському однозначне попередження, ну а що йому залишається? Атакує Олександрія. Удар по воротах, є удар по воротах. Трошки підтримати м'яч на половині поля Карпат. Леонов! Постріл. Позиція для удару і для прострілу краще, як на мій погляд, рішення прийняв Морозюк. Це жовте, звісно, очереді. Ще одне попередження. Я вам скажу, зараз хорошо, що так Євгеній не попав по лицу. Ну. Леонов. Класно Леонов прокидає поміж ніг супернику, і це блокування, і це жовта картка. Опинився Лисенко, дуже глибоко грає поки що на стартових хвилинах Володимир Лисенко. Зараз обігрався Лисенко із Леоновим, удар по воротах і поруч зі стійкою м'яч пролітає, це Дмитро Леонов. Зазуля. Зазуля робить навісну передачу і головою тут не дістає м'яч, але потрапляє він до Леонова, удар по воротах, поперечка рятує ворота. Який момент зараз був. Васові добре уклізав. Гірчишкін мав проблема, а де фаул, і то фаул за жовтий Рафаела Форстера, за уставів там. Цікавить Романа, поки що Волинь за перших 7 турів виглядає за грою, звичайно, такі якості більше класу. Звичайно, із втратою Далку Ворскла втрачає дуже важливо гравця в своєму ансамблі. Зараз контрвипад Олександрія. Олександрія, можна сказати, що ось у таких дрібних епізодах, аутах, видно, що поспішає. Ну, тут знову збивають Леонова, вже не вперше в цій грі, і перша жовта картка у нас. Але іноді видає фантастичні матчі.
Проривається Леона Ватоне. Навіс! Під Чигиринського пішла передача. Леонов. Подачі на ближню пробуває.